Сьогодні відзначають 75-ту річницю визволення міста від нацистських окупантів та епідемія кору у місті. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Сьогодні у Миколаєві відзначають 75-ту річницю визволення міста від нацистських окупантів. Шанувати пам'ять визволителів миколаївці та гості міста зібрались біля меморіального комплексу на честь 68 десантників загону Костянтина Ольшанського. У небо запустили 68 білих повітряних кульок. Сьогодні на площі визволитель Миколаєва Дмитро Іванець. В живих їх залишилось всього двоє. Тоді наступали до Миколаєва, велика грязь була. От. Тяжело було, але все-таки ми пробралися і освобожали Миколаїв. Я присутствував 28-й армії 64-ї стрілкової дивізії і дійшов до Берліна. От. Ранений був, контужений був. І так, після всього, вернувся в Миколаїв і участвував в встановленні міста. До меморіального комплексу на честь 68 десантників загону Костянтина Ольшанського поклали квіти. Юрій Мордвінов – капітан першого рангу. Сьогодні теж вшановує пам'ять загиблих. Чоловік особисто був знайомий з кількома ольшанцями. Я люблю це місто, тому що я тут служив. Закінчував службу на крейсері. Для мене це місто на все життя в пам'яті. Я знав ольшанців. Один з них служив на Сообразительном. Був такий корабель десантний. Вони сюди приїздили, ті, хто залишився живий. Я завжди з ними був, проводив із ними час. Ми їх вшановували. З Харківщини приїхали земляки Костянтина Ольшанського. Олександр Чоротков розповідає, у селі Приколотне про вчинок загону героя Другої світової війни Ольшанського знають та пам'ятають. Костянтин Ольшанський – один, напевно, з кращих героїв Другої світової війни. Про нього знають не лише жителі села Приколотне на Харківщині, а й вся Харківщина. Його та його десант всі пам'ятають і дуже шанують. З 8 ранку до 13 години на посту номер 1 чергували учні 45-ї школи. Вікторія Капустенко на варті вже втретє. Це як дань поваги. І це дуже важливо, аби кожен пам'ятав про ці свята. Традиція чергування миколаївців на посту номер 1 відроджена у 2010 році клубом юних моряків. Функціонує пост тільки у святкові дні. Сьогодні честь заступати на пост випала школі номер 45. Вони дуже відповідально до цього відносяться. Діти прибули до нас о 7 ранку, дуже ретельно тренувались. Вони знають, що буде дуже багато людей, що це дуже велика честь представляти наше місто, адже всі знають, що не в дуже багатьох містах є пост номер 1. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві епідемія кору. Про це під час брифінгу повідомила начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міськради Ірина Шамрай. У місті захворіли 493 людини. Причину Ірина Шамрай вбачає у відмові батьків від вакцинації. Не дивлячись на те, що у нас така велика кількість запасів вакцини, є батьки, які категорично відмовляються щеплювати своїх дітей по віку, і тому вся відповідальність лежить на батьках.
Вірус кору надзвичайно заразний. Він швидко передається від хворої людини до здорової повітряно-крапельним шляхом. Тобто під час вдихання найдрібніших крапель свизу, які потрапили в повітря при чханні, кашлі або розмові хворого. Ліків від кору не існує. Єдиний надійний метод профілактики захворювання – вакцинація. Сьогодні вранці на проспекті Центральному сталася дорожньо-транспортна пригода за участі неповнолітнього водія. На місці події працювали патрульні поліцейські та працівники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Водій автомобіля «Тойота» не впорався з керуванням, здійснив зіткнення з бетонною електроопорою та в подальшому з припаркованим транспортним засобом ЗАЗ. Внаслідок ДТП електроопора впала на проїжджу частину, перекривши рух транспорту. Дроти електричні, один з дротів впав на автомобіль «Тойота» та почалось возгорання. Патрульні, коли прибули на місце, разом з МНСниками потушили автомобіль, допомогли водію та його пасажиру, викликали швидкомедичну допомогу. В результаті дорожньо-транспортної пригоди травмований 17-річний водій «Тойоти». З місця події його забрала швидка. В нього забій правого плеча і вивих правого плеча. Він доставлено у заклад охорони здоров'я для подальшого надання медичної допомоги. В результаті падіння бетонної опори, лінії електропередач, рух проспектом Центральним перекрили, а через обрив контактної мережі тролейбусів на 2,5 години заблокували рух електротранспорту в напрямку на Миву. Внаслідок чого не змогли вчасно доставити містян до місця призначення. Так година пік, всі люди хотіли добратися. Зрив графіку. 4 тролейбуси у нас стояли безпосередньо, і інші були з порушенням графіку. Люди звикли до постійного графіку, було багато людей на зупинках. Скарги якби словесні, якби я там був, словесно говорили. Письмово ще не надходило. Лінію електропередач відновили тимчасово. Зараз тролейбуси рухаються з обмеженою швидкістю. Внаслідок того, що встановлена тимчасова розтяжка, прийнято рішення про обмеження швидкості на даній ділянці до встановлення капітальної опори нової. Але затримки в русі не повинно бути. Сьогодні-завтра встановимо нову опору. Це все буде на бетонній основі. Бетону потрібно встоятися, і через 3-4 дні буде вже підключення капітальне до електромережі. О 10:00 хлопця з лікарні відпустили додому. Ведуться слідчі дії. Вікторія Андрушків, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини. «27 березня в одному з бізнес-центрів Миколаєва відбулася зустріч з кандидатом у президенти України Русланом Кошулинським. Перед приїздом кандидата роздавали агітаційні матеріали. Охочі вступити до партії, від якої висунувся Руслан Кошулинський, на місці заповнювали заяви. Серед них Василь Рущак, села Весняне. Позиція одна – це добробут нашого народу і процвітання нашої країни. Там, остальне влажується в цю концепцію. Дізнались про приїзд кандидата з мережі інтернет, розповідають пенсіонери Нателла та Борис Бойко. З програмою кандидата не ознайомлювались. Читала частину програми, ще не повністю всю її прочитала. Мені подобається, все за народ. На зустріч, початок якої анонсували о 18-й, Руслан Кошулинський запізнився на 36 хвилин. В штабі пояснили, давав інтерв'ю на місцевому каналі. Для сотні слухачів, молоді, пенсіонерів та прихильників партії Об'єднаних сил націоналістів кандидат розпочав спіч з біографії. Згодом перейшов до основних пунктів передвиборчої кампанії. Без потужних Збройних сил нічого не буде. Згадайте, в 94-му році вже один раз влада України віддала зброю – ядерну. Казала, світ стане перед нами на коліна. Встав? Ні. Хіба отак покрутили? Хто нас захистив? Ніхто нас не захистив. Політолог Федір Левченко коментує. І самі кандидати не знають своїх програм. Це із Кошулинським дійсно відбулося, коли ми зачитали програму Петра Семененка. Я думаю, люди не дивляться на програми, люди дивляться на, скажімо так, його дії попередні, прив'язаність до тих чи інших скандалів, прив'язаність до партійних сил і так далі, і тому подібне. Тому, якщо ми говоримо про Кошулинського, це якраз за нього будуть голосувати люди, які свою діяльність, свої погляди ототожнюють з партією «Свобода», з іншими націоналістичними рухами, які підтримують Кошулинського.
На зустрічі Руслан Кошулинський також озвучив основні пакети перетворень, які вважає механізмами втілення своєї передвиборчої програми. Програма Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і їхнього висуванця всіх націоналістичних сил, об'єднаних сил націоналістів Руслана Кошулинського, і базується на програмах націоналістичних політичних сил і включає в себе як антиолігархічний пакет докорінних перетворень, так і частину силової структури, збройні сили, які входять в компетенцію президента. Миколаївці запитували у кандидата про відродження суднобудівної галузі, медичну реформу компанії-монополістів тощо. Руслан Кошулинський наводив приклад закордонного досвіду та акцентував на люстрації влади. Захід закінчився о 20:30. Катерина Балеєва, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться о 17:00. Ведучий випуску Володимир Степанов.